Україна перетворюється в дотаційну країну, населення якої годується з соціальних виплат, кажуть підприємці. В той самий час бізнес змушений рятуватися самотужки. Люди нарікають на вибірковість підходу під час запровадження так званого карантину вихідного дня. Стверджують, запропонованих державою програм підтримки недостатньо. Тим паче, що 95% виділених коштів, а це майже 5 мільярдів гривень, вже вичерпано. Мы плавно переходим в состояние государства, в котором социалка является приоритетной. То есть, проще говоря, там государство закрывает свои недоработки на уровне работы с бизнесом конкретными социальными выплатами. Мы не создаем рабочих мест, мы не создаем условий для того, чтобы работодатель создавал эти рабочие места. Мы убиваем те вещи, которые существуют даже сейчас. Тим часом чиновники стверджують, нині на допомогу бізнесу кинули доступні кошти. Програма підтримки працює з квітня цього року. Звертатися роботодавці та підприємці повинні в центри зайнятості. Подають заявлення, наказ об остановці або сокращенні діяльності, подають справку об оплаті ЄСВ за останні 6 місяців, це непреложні умови, і відомості роботодатель подає на найомних працівників по формі, утвердженій порядком, хоч подають ці відомості на себе. Виплати для фізичних осіб-підприємців залежать від суми сплачених у 2019 році податків. В основному ця цифра не перевищує 3000 гривень. Компенсацію для найманих працівників передбачили дещо вищою, однак не більшою за 5000 гривень. Виплати можна отримувати щомісяця. Тим часом президент анонсував подання до парламенту законопроєктів, які передбачають надання одноразової фіндопомоги тим, хто змушений скоротити чи припинити роботу через карантин. У разі ухвалення закону люди отримують по 8 тисяч гривень. Аби зберегти робочі місця, компенсуватимуть суму пропорційну часу простою робітника. Хочуть ввести і відшкодування виплат за сплату єдиного соціального внеску. Збираються анулювати податкові борги у разі, якщо вони не перевищують 3060 гривень. При посиленні обмежувальних заходів вводитимуть і податкові канікули.